Поговоримо про Куп'янський напрямок. Карина Скубак, начальник відділення комунікації 43-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України, з нами на зв'язку. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава! Але перед тим, як розпитувати вас про ситуацію на ділянці, яку ви контролюєте, прошу долучитися наших глядачів до збору. Підрозділу батальйону безпілотних систем «Небесна Мара» потрібні ретранслятори та Джоні К. Задонатити можете за реквізитами, які бачите зараз на екрані. Доєднуйтесь, важлива кожна гривня. Отже, пані Карина, розкажіть нам трохи про ці ретранслятори і що таке Джоні К, тому що я, як шукала, все одно не змогла знайти інформацію, що ж це за обладнання чи озброєння, яке допоможе вам і в чому. Вибачте, просто зависли. Можете повторити, будь ласка? Так, розкажіть нам, будь ласка, що це за ретранслятори, які задачі вони допомагають вашому підрозділу виконувати і що таке Джоні К? Ну, дивіться, конкретно розповідати не буду, тому що все ж таки є якась деяка секретність, так? А Джоні К – це звичайні плати, які допоможуть потім на самих, можна сказати так, дронах, там є скиди. І щоб міна, коли скидається, щоб не доводилось там наїжджати на міну, і вона зривалася, вони допоможуть під час деякого навіть руху біля міни, щоб вона вже здійснювалася, щоб підрив. Тобто я правильно розумію, що це саме для... А ретранслятори... Так. Угу. Це все для FPV-дронів, для дронів, які будуть скидувати, робити скиди, саме для цього. Угу. Ну і тепер про ситуацію. Яка вона, власне, на Куп'янському напрямку, саме от на відтинку фронту, що тримає ваш підрозділ? Яка інтенсивність боїв? Яка тактика росіян? Дивіться, ситуація на нашому напрямку така ж напружена, як і на будь-якому напрямку, на якому ведуться активні бойові дії. Противник не полишає своїх спроб захопити все більше території та просунутися вглиб країни на нашому напрямку. Все ж таки можна сказати те, що тактика противника – це використання малих груп, це 2-4 особи, які з технікою або без техніки, а що мається на увазі під технікою, використання багі, мотоциклів, БМП-1, БМП-2 та за підтримки танку, прощупують слабкі місця наших підрозділів для подальшого якби здійснення штурму, але вже більшою кількістю осіб. А також до тактики можна сказати те, що противник використовує тактику масового обстрілу. Адже обстріли не припиняються, обстріли відбуваються як крупнокаліберною артилерією, так і з застосуванням РСЗВ. Також обстріли відбуваються наших позицій різноманітними мінометами. Ну і не забуваємо, що і пташки також залітають. Стосовно пташок, багато чи мало сказати не можу, адже в нас буває від сотні до 200 таких прильотів пташок на позицію. І сказати, наскільки це багато, також не можна, адже на будь-якому напрямку це по-різному. Але вистачає. Ви говорите саме про FPV-дрони, я правильно розумію? Чи так. І про орлани, і про ланцети, вони їх застосовують? Дивіться, орлани і ланцети також застосовуються, але орлан і ланцет, ну якби орлан, вони і інші такі для спостереження дрони, вони запускають першими. Для того, щоб подивитися, можливо, десь було пересування з нашого боку техніки, чи пересування десь... засічка такого пересування, такого переміщення в той квадрат, в ту точку полетить уже FPV-дрон, полетить артилерія. На жаль, противник переважає як особовим складом, так і артилерійським озброєнням, як і БК в нього достатньо. Тому по наших позиціях обстріли не припиняються і, можна сказати, летить все, що в них є. Але щоб наші оборонці от на Куп'янському напрямку, підрозділи, які представляє Карина, переважали все ж таки ворога в небі, я закликаю наших глядачів донатити. І ви бачите QR-код, це для ретрансляторів і комплектуючих для FPV-дронів.
дронів нашим оборонцям. Чи вдається все ж таки вибивати їх, просуватися вперед нашим силам оборони? Тому що, от як ми бачили з відео кілька хвилин тому, все ж таки влучно працюють наші оператори БПЛА. Дивіться, можете спостерігати от за нашою офіційною сторінкою Фейсбук кожного дня або історії, або пости ми викладаємо про втрати ворога. І втрати ворога, ну, ворог втрат зазнає щодня. Це як особового складу. От на відео ми можемо спостерігати, як FPV-дрон залітав в бліндаж противника. І тобто там от від двох там до якось там енного кількості осіб все ж таки було знешкоджено. Навіть якщо вони стали 300-ми, то деколи 300-й – це набагато гірше, ніж 200-й. Нещодавно в Ізюмському районі, на Харківщині також, російські обстріли спричинили масштабну пожежу. Чи стикаються ваші побратими з вашого підрозділу із цим, які дії під ці пожежі намагаються реалізувати противник? Дивіться, звісно, стикаються. Навіть можу сказати так, що я майже щодня з даними такими пожежами стикаюся і доводилось уже декілька разів навіть приймати участь в тому, щоб тушити дані пожежі. Тут можна сказати так, от два пояснення є. Якщо пожежа, ну пожежі в нас ворог спричиняє обстрілами, як на позиції, в районах позиції, також обстріли спричиняються в тиловій зоні. На позиціях причина таких, можна сказати, загорянь, це все ж таки для того, щоб прикрити свої якісь маневри. І під цим якби здійснити пересування техніки чи особового складу. А якщо все ж таки в тилу відбуваються такі обстріли та пожежі, то скоріше за все це для того, аби віднайти наші підрозділи, нашу техніку, аби віднайти сховані склади з БК. Адже, як я вже наголошувала, боєприпасів ворога вистачає, і він може дозволити собі навмання стріляти для того, щоб знайти щось. Зрозуміло, що от якщо зараз зелені ліси, туди так можна щось сховати, якусь техніку, також якісь там БК заховати, а після обстрілу залишиться лише, як то кажуть, голий ліс, так, Орлан прилітатиме і бачитиме вже всю цю територію, бачитиме, якщо там щось сховано. Пані Карина, я вам дякую, що знайшли можливість з нами поспілкуватися і поінформувати нас про ситуацію на Куп'янському напрямку. Це була Карина Скубак, начальник відділення комунікації підрозділу БПЛА 43-ї окремої механізованої бригади.